Масштабна пожежа на одному з автосервісів по вулиці Свалявській сколихнула все Мукачево. Густий чорний дим було видно з усіх куточків міста. Повідомлення про надзвичайну ситуацію надійшло до рятувальників о 14:45 10 серпня. Ішлося про те, що загорілися складські приміщення. До місця події було направлено вогнеборців місцевої пожежно-рятувальної частини. Після прибуття перших підрозділів було видно, що пожежа набула досить великих розмірів. Було оголошено підвищений номер виклику. Загалом у гасінні брало участь 8 одиниць техніки та 49 чоловік особового складу. Фактично залучався рятувальники 2-го державного пожежно-рятувального загону міста Мукачево, а також на допомогу було направлено вогнеборців з середнього і церковну добровільну пожежну команду із Мукачівського району. Протягом півтори години часу пожежу на площі близько 400 квадратних метрів вдалося локалізувати. Ліквідація вогню тривала до 17:19. Надзвичайна ситуація завдала чимало збитків та руйнувань. Наразі відомо те, що вогнем знищено значну частину покрівлі складських приміщень, різного роду паливно-мастильні матеріали, також запчастини. Пошкоджено сусідні будівлі, це будівля, адмінбудівля самої станції техобслуговування, а також будівля суміжного складського приміщення. Також у полум'ї зазнали пошкоджень 2 автомобілі. Наразі на місці працюють правоохоронні органи та з'ясовують, що стало причиною загоряння. Завдана матеріальна шкода також встановлюється. Під час пожежі загиблих чи травмованих людей не було.